майстер-класи з йоги, гончарного ремесла, малювання та грі на барабанах. Таку програму підготували волонтери на другий щорічний форум для родин загиблих бійців. Головна мета – об'єднати та допомогти пережити біль втрати. Цього року форум пройшов під гаслом «Маленькими кроками назустріч один до одного». Тетяна Томілова втратила 3 роки тому чоловіка. Вдова згадує, Володимир Михайлович пішов на фронт у 2016-му. Але життя чоловіка забрала не ворожа куля, а рани на серці від війни. Біль втрати вона переживає й досі. Він помер від інфаркту. Він приїхав в октябрі з АТО і в июлі він вже помер. Комісія постановила, що він помер. Його смерть зв'язана з перебуванням в АТО. Тому що після этого, видимо, такой склад характера, что человек насмотрелся там, и вот как он приехал, он вот угасал. А ось Ганна Миколаївна втратила на війні у 2014-му зятя. Каже, спілкування з такими, як вона, родичами полеглих, підтримують у нелегкі часи. Та додає, допомагають також розмови з психологами. Совети, мабуть, стабілізувати круг спілкування, розширити його. И найти точки соприкосновения, будем говорить, не только вложение моих эмоциональных возможностей, сил, но и от людей принять эту же помощь, эту же, будем говорить, поддержку, эмоциональный фон и так далее. Досвідчені психологи, які працювали на форумі, допомагали родичам впоратися із болем, який ті не відпускали й досі. Однак зазначають, багатьом на це потрібно чимало часу. Люди самі можуть дослужити друг другу підтримки. Тобто суть була така. Тому полезно це точно, але ще раз говорю, що 50 на 50 завжди відповідальність. 50% – це робота психолога, і 50% – чоловік. Хоче він взяти, не хоче, хоче, щоб йому допомогло, не хоче. Учасники форуму також послухали тематичні лекції, взяли участь у творчих майстер-класах, рухливих та спортивних практиках. Держимо общий рік. Центр, центр. Організували для рідних загиблих героїв і зону здоров'я. Масаж, йога, мануальна терапія, арт-терапія та розваги для дітей з аніматорами. Цьогорічне гасло заходу – «Свій до свого по своє». Захід організувала громадська організація ТАПС Україна за підтримки Дніпровської міськради. Взагалі це вже другий рік поспіль. Ми збираємо в такому форматі сім'ї. Це прийшло до нас після нашої поїздки робочої до Америки, де ми побачили, як там спілкуються і що роблять з сім'ями TAPS USA. І вирішили в нашому форматі зробити щось подібне. На жаль, таким форумом ми не можемо прибрати причину. Насправді, ми хочемо дати людям зрозуміти, що біль нікуди він не піде, бо він вже трапився з людиною. Але завдяки тому, що ми робимо руками, що ми щось придумуємо, фантазуємо, працюємо з тілом, працюємо зі своїм здоров'ям, і розумом і душею, ми можемо знайти дуже потужне джерело енергії і скерувати цю енергію в наше життя. Загалом у Дніпрі 234 родини загиблих атовців. До цьогорічного форуму долучилася понад 100 учасників. Вікторія Вахрушина, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».